сьогодні активно говоримо про здорове харчування, адже саме ця тема напряму пов'язана із сьогоднішнім святом – Днем кухара. Тому прямо зараз актуальний сюжет, після цього поговоримо з нашою ранковою гостею. Кожен із нас хоч раз дозволяв собі смачненького на ніч. А куди ж дівається сила волі та поняття про правильне харчування? Про що свідчить бажання попоїсти зайвого з точки зору психології? Кожне переїдання унікальне, як унікальна кожна любов, кожна життя і так далі. У кожного чоловіка свої причини, чому він переїдає. Конечно, можно искать для себя разные оправдания. Я много работаю, я чего-то там не успеваю. Вот. Но на самом деле это в любом случае наличие у человека страхов. Это невозможность высказать свои чувства. Вот. В общем-то, переедание – это есть затыкание каких-то вопросов. А як миколаївці ставляться до швидких перекусів і чи багато серед нас прихильників правильного харчування? Стараємося. А чи ви їсте фастфуд? Ні. Дуже гарно. А дотримуєтесь правильного харчування? Не зовсім. Ви ж бачите по мене. А ви їсте фастфуд? Дуже рідко. Чи їсте ви фастфуд? Іноді, бувається. А що саме? Шаурма. Хорошо, я займаюся спортом, тому у мене правильне питання. А ви зовсім не вживаєте фастфуд? Ні, ну я кушаю, звісно, в образі, як там, ну як це не покушати. А що саме? Ну там, в Макдональдсі бургер, там, не знаю, що ще. Чикен рол, там. Дотримуюсь, вже навіть похудав. Нічого собі, поздравляю вас. А ви зовсім не куштуєте фастфуд? Фастфуд – ні. Звичайно, потрібно, тому що це дуже гарно впливає на здоров'я. І ви зовсім не вживаєте фастфуд? Ну, не зовсім, дуже рідко. Може, раз в місяць я ходжу до Макдональдса, але взагалі, як би, вважаю, що треба харчуватися добре, без фастфуду. Ну, сам нормально кушу. Кашки там, овочі. Тож ви взагалі не вживаєте фастфуд? Рідко. А що ви можете з'їсти? Ну, кебаб буває після тренування, ну, рідко. Ви вживаєте фастфуд? Очень рідко. А що це може бути? В Макдональдсі кушаємо іноді. Отже, опитані інколи дозволяють собі скуштувати смачненького, але не корисного. Як же отримати контроль над собою і не шкодити своєму організму нездоровою їжею? К еде вообще нужно относиться очень внимательно. Не рекомендовано есть, когда вы смотрите телевизор. Не рекомендовано есть, когда вы заняты еще какими-то другими делами. Когда вы кушаете, вам необходимо наслаждаться, понимать, что вы делаете здесь и сейчас, ощущать вкус этой пищи, понимать, что вы едите. Утримуйте від їжі задоволення та користь та будьте здорові! Повертаємося до студії. Щорічно 20 жовтня всі кулінари світу святкують своє професійне свято, яке було започатковано ще в 2004 році. Проте далі поговоримо не скільки про кулінарів, а про те, як зберігати здоров'я свого організму, правильно вживаючи їжу. Сьогодні до нашої студії завітала ранкова гостя, з якою поговоримо про міфи та правила того, як правильно вживати їжу. Далі ранкова гостя. Радий представити нашого ранкового гостю, гастроентеролог Ірина Шабільянова. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Дякую, що ви з нами. І так, сьогодні говоримо про здорове харчування. Якщо говорити про здорове харчування, чи є якісь постулати, правила, аксіоми, те, що і як варто вживати? Ну, перше правило здорового харчування – це, звісно, регулярність прийому їжі, питний режим і вживання овочів та фруктів в певної кількості для кращого засвоєння вітамінів і правильної роботи шлунково-кишкового тракту. Тобто, по суті, як то кажуть, усе має бути в раціоні для того, щоб все було круто? Так, всього потрошку. А якщо говоримо взагалі про час прийому їжі, почули зараз про телевізор ввечері, коли люди люблять посидіти перед телевізором, поїсти, а дехто, скажімо так, кебаб, який
який не називає фастфудом, бо то ж святе. А хтось по дорозі їсть, хтось в машині. А чи є певний час обмежений? Що от, наприклад, на сніданок треба 20 хвилин, на обід там 10, на вечерю ще щось, скільки якийсь час. І як це варто робити? З музикою, релаксуючи чи в тиші? Ну, я вам хочу сказати, що наше життя вносить такі корективи в наше харчування і ритм життя в першу чергу, коли ми поспішаємо і дуже важко скоректувати свій режим. Але найкраще всього харчуватися 4-5 разів на день і намагатися приймати їжу майже в один і той самий час. Через те, що якщо у вас буде режим харчування, ваш лунково-кишковий тракт готується до прийому їжі, це буде найкраще для вас в плані перетравлювання їжі. Mm-hmm. Ну і звісно ж, краще споживати їжу, не думаючи про роботу, про якісь сімейні проблеми, не дивитись телевізор або, наприклад, там комп'ютер, читати. Це буде найкраще для харчування. А ще є таке поширене, скажімо так, чи то проблема, чи то вже звичка. Люди постійно щось їдять і запивають. Елементарно ті ж самі фастфуди. Завжди з напоєм. Варто як? Розподіляти, потім запити, чи можна ось так балансувати? Трохи поїли, випили, трохи поїли, випили. Можна балансувати через те, що запивати їжу одразу, проковтнувши її, не треба. Тому що ми розчиняємо ферменти, які в нас знаходяться в слині, і їжа буде довше затримуватися в шлунку. Але якщо ви, пережовуючи їжу, можете додати декілька ковтків води, і ця вода перемішується з їжею, яку ви їсте, тоді запивати можна. Угу. В такому випадку можна. Тобто фастфуди, якщо то не настільки це вже погано. А далі вже поговоримо, мабуть, про бородаті фрази. А досить часто, не знаю, там від бабуся, від мам, мабуть, кожен в своєму житті чув, що обов'язково щось в день там ріденьке, гаряченьке треба з'їсти. Як бути з цим? Правда чи ні? Елементарно ті ж самі каші, в день там треба з'їсти обов'язково кашу. Як бути з цим? Це просто якась звичка чи щось нав'язане ще за часів там Радянського Союзу? Чи правда чи ні? Ну, це не скільки нав'язане, я думаю, це все склалося з роками. Через те, що каші треба обов'язково зранку їсти для того, щоб запустити свій шлунково-кишковий тракт. Тобто максимально відразу його навантажити? Ну, не те, що максимально, будемо казати, так навантажити, а просто сказати йому доброго ранку, щоб він почав правильно працювати. Рідкі страви також треба вживати, якщо ви не можете вживати їх кожного дня, то хоча б один раз на 2 дні, через те, що в відварах м'ясних або овочевих знаходиться дуже багато поживних речовин. Це по-перше. І по-друге, вони стимулюють виділення шлункового соку, що теж покращує роботу шлунково-кишкового тракту. Тобто, по суті, це правда? Це правда. Якщо говоримо про ті ж самі перекуси, ми сказали, 5 разів на день бажано вживати їх. А як бути тут? Чим краще перекусити якесь, не знаю, там яблуко, фрукти, овочі, чи краще не робити подібного, а все ж таки якусь мінімальну частину там каші взяти з собою і десь перекусити? Що це має бути? Ну, 5-разове харчування під собою розуміється так. Трьохразове харчування повноцінне, тобто завтрак, обід і вечеря. Сніданок, обід і вечеря. І 2 перекуси. Перекуси можуть бути будь-які. Але якщо ви хочете перекусити, наприклад, фруктами або горіхами, для того, щоб не дуже навантажувати свій шлунково-кишковий тракт, краще їх поєднувати з кисломолочними продуктами. Угу. Тобто має, знову ж таки, тут бути баланс і, скажімо так, відповідність. Так. Якщо говоримо взагалі про вечерю, знову ж таки поширене правило, що там, не знаю, не вечерю, тому що худно. Як бути із цим, за скільки до сну варто споживати їжу і якою краще буде вечеря? А це щось рідке, знову ж таки, чи це якісь каші? Ну, найкраще всього вечеряти за 2 години до сну, тоді ваш шлунково-кишковий тракт не так навантажується, а не за 5 хвилин. О, в 11 повечеряли, 5-12 вже лягаємо спати. Найкраще всього кисломолочні продукти, вони будуть найкраще впливати на шлунково-кишковий тракт вночі, на них треба витити
дитини багато енергії шлункового соку, і вони покращать роботу кишківника. Угу. З часом у кожної людини та ж сама звичка об 11 поїли, об 11.15 вже лягли спати, виробляється якась певна звичка до їжі, любов, певні страви ми обожнюємо і ледь готові їх ледь не кожного дня їсти. Але все ж таки з віком треба розуміти, що якісь страви треба обмежуватися в них, чогось треба збільшувати в раціоні. Що саме варто збільшувати, що зменшувати і в якому віці? Ну, після 40 років я рекомендую все ж таки звернути увагу на кількість цукру, яку ви вживаєте. Обов'язково повинен бути питний режим, достатнє споживання рідини, це насамперед це води 1,5-2 літри негазованої мінеральної столової або очищеної фільтром звичайної питної води. Для того, щоб підтримувати свій водно-сольовий баланс. Після 50 років треба звертати увагу також на кількість споживання цукру, а також солі. Угу. В цьому, друзі, будьте обачні, знову ж таки, я так розумію, що їх треба зменшувати кількість. Якщо збільшувати, який саме продукт і що треба споживати більше? Ну, з віком треба збільшувати кількість кисломолочних продуктів, які ви вживаєте, через те, що в них міститься дуже велика кількість вітамінів і насамперед кальцію, який потрібен для кісток. Але хочу звернути увагу, що продукти повинні бути, будемо казати так, жирні, не знежирені, через те, що від кальцій не буде всмоктуватись в шлунково-кишковому тракті без жирів. Отож, жирненьке, скажімо так, теж корисне. Так. З віком не просто так його хочеться більше, да? Не просто так його хочеться більше, але нас люди дуже часто споживають саме знежирені молочні продукти. Вони не так добре будуть впливати на ваш шлунково-кишковий тракт, як, будемо казати так, не знежирені, з нормальною жирністю. Так, отож, друзі, зважайте на те, що ви смакуєте, чим смакуєте, а пам'ятайте про те, що хоча б невеличке ви перекусите впродовж дня має бути. І, звичайно ж, про ваше здоров'я ніхто не подбає краще, ніж ви. Дякую вам за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Друзі, ми ж рухаємося далі.